Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Вночі українські військові завдали успішного удару по аеродрому Липецьку Росії. Інформацію підтвердили у Генштабі. Внаслідок атаки знищено склади з авіаційними бомбами та інші об'єкти. Результати ураження уточнюються. Додам, на цьому аеродромі розміщувалися російські бойові літаки Су-34, Су-35 та Міг-31. Чи вони постраждали, поки невідомо. Окупанти влаштовують сафарі на цивільне населення у Запорізькій області. Вони буквально полюють на дронах за людьми. Про це заявив начальник місцевої ОВА Іван Федоров. Змінилася і тактика ударів росіян. Якщо раніше вони гатили з артилерії, то тепер атакують дронами. Ворог змінив тактику щодо цивільного населення. Наразі вони влаштовують просто сафарі на FPV-дронах за цивільним населенням у прифронтових населених пунктах, наприклад, Оріхово, Гуляйполя, це можна добре бачити, коли навіть якщо люди пораються на своїх городах, то ворог просто навмисно вбиває людей або ранить їх. Священник-адвокат вимагав хабар з іншого священника, щоб допомогти йому уникнути кримінальної відповідальності. У липні цього року настоятель одного із храмів на Одещині збив жінку пішохода. Він вирішив звернутися до свого колеги, який мав адвокатську ліцензію, а той замість юридичної допомоги почав вимагати хабар. За $3000 він сподівався на закриття кримінального провадження. Священника-адвоката затримало ДБР. Йому загрожує до 8 років тюрми. Ще одного підпалювача військового авто затримали правоохоронці. 16-річний парубок спалив позашляховик ЗСУ у Дніпрі. Завдання він знайшов у Телеграм, де шукав підробіток. Юнак, отримавши погодження від російського куратора, вночі підпалив машину. Зняв це на відео та відправив замовникам. По гарячих слідах його і затримали правоохоронці. Парубка помістили під цілодобовий домашній арешт. Йому загрожує до 8 років тюрми. Понад 20 мільйонів гривень збираються витратити в Одесі на ремонт тротуарів та доріг. Відповідні тендери з'явилися у системі «Прозоро». Тротуари будуть ремонтувати вздовж вокзалу на Середньофонтанській, у Ботанічному провулку, на Старопортофранківській, Фонтанській дорозі, лінії 13-го трамваю та вулиці Глодан – це колишня Ільфа та Петрова. Також запланований ремонт проїжджої частини на Семінарській та Сегецькій. Дедлайн виконання робіт – кінець цього року. У липні попит на електромобілі в Україні підскочив на майже 40%. Про це повідомляє «Укравтопром». Загалом, за попередній місяць український автопарк поповнився майже 5000 електрокарів. При цьому побільшало саме нових авто. На першому місці популярності Honda MNV. В Україні зареєстрували 239 нових авто цієї моделі. В залежності від комплектації, ціна такої Honda плюс-мінус $20000. Серед вживаних електрокарів – лідер Nissan Leaf. Друге, третє та четверте місце по популярності посідають Тесли різних моделей. Українці частіше розлучаються, рідше одружуються та укладають більше шлюбних контрактів. Про це повідомляє аналітична платформа OpenDataBot. З початку цього року українці створили понад 70 тисяч сімей, і це на 15% менше, ніж за той же період минулого року. До речі, Одещина – третя у списку, де найбільше уклали шлюбів – після Києва та Дніпропетровщини. По всій Україні молодята уклали більше шлюбних контрактів, ніж було раніше. Разом з тим українці у півтора рази частіше розлучаються, якщо порівнювати з минулим роком. Російські спецслужби цілком можуть читати особисті переписки у Телеграм. Експерти з кібербезпеки Артем Соколов пояснює, ваші повідомлення передаються на сервери Телеграм у незашифрованому вигляді. Це означає, що ваші переписки може прочитати будь-хто, хто має доступ до серверів Телеграм. І хто ці люди або організації, досі невідомо. Ви пишете своє повідомлення, ви передаєте його до сервера Telegram. На сервері воно розшифровується, і принципово на сервері воно може бути прочитано. Потім сервер його зашифровує і передає його отримувачеві. Ось, наскрізне шифрування, воно передбачає, що повідомлення буде зашифровано у вас і розшифровано у отримувача. Тобто Telegram таке не забезпечує у 99%
випадків тільки секретні чати, так, якщо створюються секретні чати, це передбачає ось застосування такого механізму. Це небезпека. Що там відбувається на сервері, ми не можемо це передбачити, ми не знаємо, але ми знаємо, що це має російське походження. Серверна частина, так, як вона працює, цього коду в нас немає. Тобто, знов-таки, таких відомостей, що там відбувається на серверній частині Телеграму, в нас немає. Це не досліджувалося. Телеграм застосовує власні механізми шифрування, так? До кінця про них відомостей також немає. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.